Після 7 місяців служби Сашко вперше їде у відпустку до близьких та рідних. На вокзалі йому треба прочекати свій потяг 6 годин. Тож, почувши від волонтерів, що тут працює куточок відпочинку для солдатів, залюбки завітав сюди. Із собою прихопив пару книжок, щоб із користю провести години чекання. Коли ж зайшов сюди, каже, приємно здивувався. Волонтери облаштували тут гарну бібліотеку. Це дуже удобно, є час відпочити, удобне крісло. Я думаю, что это очень-очень хорошо. Никто меня не мучает, все хорошо. Девушки отлично ко мне относятся. Вообще в Дніпрі отношение к военнослужащим очень-очень хорошее. Кава, чай, вода, цукерки та печиво. Приємна атмосфера, кому потрібно – психологічна підтримка, інформаційна допомога від волонтерів та добре слово від городян, які приносять для вояків усілякі смаколики. Усе це різноманіття у цій маленькій кімнаті. Ледь не щодня підтримати захисників приходить місцева зірка бабця Люда. Каже, допомагає чим може. Годинами розмовляє з хлопцями, дякує їм та просить у них лише одного, щоби не лаялись. Це є сила дьявола. Пусть тільки борються дві сили – Божа сила і сила дьявола. От хто переможе? Якщо ти дійсно будеш кланятися до Бога, Господь допоможе зберегти його життя. Цей куточок відпочинку через бюрократичні перепони офіційно відкрили лише зараз. Однак він працює вже 2 місяці. У волонтерів уже і перша статистика є. У середньому за добу його відвідує від 150 до 200 солдатів. Ініціатором створення куточку став Фонд оборони країни. Однак, каже голова правління фонду Павло Хазан, родзинка його в тому, що левова частка харчів та вся бібліотека від городян. Багато з військовослужбовців залишають тут свої шеврони. Хтось залишає прапорці, хтось залишає навіть свої берети, там, головні обори, хтось залишає кокарди, значки. Тому я думаю, що у нас тут скоро буде найбагатша колекція шевронів української армії. І поки хтось чекає на свій потяг, вояка нещодавно розформованого спецбатальйону МВС «Торнадо» із позивним «Вітос» останні 1,5 місяці тут живе. Розповідає, сам родом із Луганщини, рідне місто під контролем сепаратистів, тож повертатися йому нікуди. До Дніпропетровська приїхав забрати свої документи, але почувши назву «Торнадо», каже, процес видачі посвідчення учасника АТО правоохоронці уперто гальмують. От в МВД їздю і до сих пор не видають. Не видають чим мотивують? Чим? Проверка СБУ. Я сидів на цьому, на ступеньках. Я приїхав, мене зустріли дівчатки і пригласили сюди. Я здесь живу. Я би говорила о комендатурі, я би говорила о воєнкомі, о ВСП, але поки, скажем, мы не можем на них иметь какое-то серьезное влияние, поэтому только наши пожелания. А пожелания такие, что в ситуации, когда есть проблемы с бойцами, которые приехали сюда получать документы, решать какие-то свои бытовые вопросы, то не вопрос волонтерского поста обеспечивать их пищей и ночлегом. Мы зал ожидания. Вояки сподіваються, що таких куточків відпочинку в Україні побільшає, адже це потреба сьогодення. Юлія Мельниченко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.